Розбиті дороги та покинута зупинка – це все, що залишилося від маршруту, що поєднував селище Подільське з Костянтинівкою. Десятки людей опинилися без транспортного сполучення з центром громади. Андрій Григоренко живе в Подільському, а працює в Костянтинівці. Щодня чоловік долає 10 кілометрів в один бік, аби дістатися роботи. У такій же ситуації опинилися жителі декількох сіл. Села Ніколаївка, Червоная, Новодмитрівка, Маркова. Стінки залишаються без транспорту. Люди не можуть добратися до ближайшого міста Константинівки. Приходиться визивати таксі, а це дорого дуже. От 100 і вище гривень. Костянтинівка для жителів Подільського була єдиним місцем, де можна відвідати продуктовий магазин, аптеку чи лікарню. Люди скаржаться, нині вони просто відрізані від цивілізації, бо навіть до сільради не можуть доїхати. Як нам далі жити? У нас нету магазину, у нас тут нету ні медпункту. Якщо якісь бумажки здати, треба в сільсовет поїхати в Ніколаївку, це туди йти ровно час. Хліб теж привозять 2 рази в неділю, ну буває 3 рази. От цю неділю. Неділю він не приїжджав, він був поломаний. У мерії Костянтинівки пояснюють, чоловік 3 місяці працював на цьому маршруті у збиток. Однак, обіцяє міський голова, незабаром проблему вирішать. Перевізнику компенсуватиме частину витрат, але й вартість проїзду доведеться підвищити. Ми провели перемовини з існуючими перевізниками для того, щоб вони зрозуміли важливість цього питання і підтримали людей у цьому напрямку. Збільшення тарифу буде відбуватися беззаперечно, але компенсація буде також, бо це передбачено діючим законодавством. Хай би й дорожче, але щоб сполучення відновили, погоджуються у Подільському, бо їздити на роботу на таксі не вистачить жодної зарплати. Хоч би навіть дорожче, ну, ходив би, можна було б ребенка в лікарню відвести, там і на ринок з'їздити. А так приходиться, я говорю, туди 100 гривень, в Константинівку і обратно 100 гривень на таксі. Окрім цього, посадовці розмірковують, як відновити маршрут сусідньої Часов'ярської громади. Це також полегшило б транспортне сполучення з багатьма населеними пунктами навколо Костянтинівки. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».